Якщо ви почали помічати гарбузи, кажанів та павутиння, а в крамницях вже пропонують страшні знижки, значить день всілякої нечисті, яка розгулює вулицями всіх міст світу, наближається. Хеллоуін, або як його зараз модно ще називати Геллоуін, традиційне осіннє свято, яке обожнюють від малого до великого. Його відзначають в останній день жовтня проти ночі. І в Дніпрі до цього активно готуються. Проте чому містяни так його полюбляють, дізналися особисто. Мабуть, різноманітністю цих яскравих атрибутів, святкуванням. Це дуже весело. Воно таке атмосферне. Незвичайний для України праздник, дуже атмосферний. Гарний дуже, завжди прикрашаємо хату на цей день, дуже весело. Всі люди беруть, переодягаються, піднімають собі настрій, іншим людям настрій, тому це дуже класне свято. Атмосфери, люди ходять, зовсім інше ходять, всі радісні. Весело, інтересно, красочно, дітям дуже подобається. Розбавляє сірі будні. Всі вважають Геллоуін суто американською традицією, проте співробітники історичного музею імені Яворницького запевняють, це свято хоч і запозичене та досить молоде, проте частково воно має і українське коріння. В слов'янських племен Геллоуін календарно збігається із святом завершення збору врожаю. Ми знайшли забагато етнографічних матеріалів, які розповідають, чи на початок ХХ століття, як з гарбузом саме в ці дні саме українці, що робили те ж саме, що робиться і зараз. Після того, як збирали врожай, розпочинали почитання предків. Тобто, чому скелети, чому там черепи, чому така страшна тематика, да? Сюди ж історії про українських демонів, відьом та вовкулаків. Музейники підготували цілу програму лекцій про історію цього свята. А ще вікторини з призами та майстер-класи, на яких навчать секретам створення гарбузової голови ліхтаря Джека своїми руками. Між іншим, в Україні вона була не лише з гарбуза, а також з брюкви та ріпи. Крім того, є дві фотозони, тому радять приходити в лячних костюмах. До речі, чортівня, як виявляється, спрагла до кави. Принаймні, так кажуть власники австралійської кав'ярні «Оз Кава». Там теж із нетерпінням очікують Геллоуіну. Це свято дуже поціновують і в країні кенгуру. Вони дуже люблять перевдягатися, вони розмальовуються з задоволенням і завжди святкують це свято з смаколиками. Тобто вони ходять по домах, випрошують, смаколики або погрожують якимись смертними карами, якщо їм це не дають. Ми також намагалися погрожувати, але наші люди нічого не бояться, тому ми пригощаємо. Власники закладу кажуть, на відкуп монстрам завжди готують фірмовий гарбузовий тарт та інші страшні десерти. Непогано діють і знижки, мінус 10% обіцяють кожному страхопудиську. Якщо ж раптом серед вампірів чи зомбі з'явиться звичайна людина, то на неї чекає маленький геловінський подарунок, а саме – можливість в когось перевтілитися. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.